Контррозвідка Служби безпеки України нейтралізувала диверсійну розвідувальну групу ФСБ РФ в результаті багатоетапної спецоперації. Про це повідомляє речник СБУ Артем Дехтяренко. Встановлено, що вони розвідували пункти дислокації та переміщення українських військ на території столиці та в прикордонних районах Північного Сходу. Одним з головних завдань ворожих диверсантів був збір персональних даних та місць перебування командирів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ. Отриману інформацію агресор планував використати для підготовки до фізичної ліквідації українських захисників та знищення їх озброєння і військової техніки. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею 111, а це державна зрада, а також статтею 114 прим. 2, а це несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення Збройних сил України. Вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водночас, щодо підозрюваного у Держзраді, розглядається питання із додаткової кваліфікації злочинних дій за статтею 113 Кримінального кодексу України. А це – готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану.